Це м'яч, офіційний м'яч, яким грають справжні футболісти тут на чемпіонаті Європи. І сьогодні, після фінальної гри, я збираюся зібрати розписи учасників вирішального матчу Євро-2016. І м'яч цей виставляю на конкурс. Його отримає той, хто вгадає перше – результат сьогодні фінальної гри, друге – авторів забитих м'ячів і третє – послідовність забивання голів. Це складно, проте і зібрати розписи, погодьтеся, теж непросто. І свої відповіді, будь ласка, залишайте у коментарях під моїм блогом на сайті 112.ua. І цей блог з'являється на цьому сайті просто зараз.